На Миколаївщині виявлено 11 випадків захворювання на COVID-19. На Соборній площі відбулося урочисте закриття щорічних навчально-тренувальних зборів з тхеквондо. В ефірі новини на UA: Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Станом на 12 годину 30 липня на Миколаївщині зафіксовано 11 нових випадків захворювання на COVID-19. 2 людини перебувають на штучній вентиляції легенів. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Ситуація змінилася у нас в Очаківському районі. Додалася одна людина, це чоловік 31 року. У Врадівському районі додалося 2 людини, загалом ми там маємо 49 осіб. Це чоловіки 30 та 42 років. Та 8 осіб у нас додалось у місті Миколаєві. Тобто загалом ми маємо 138 осіб. Це чоловіки 51 та хлопчик 7 років. А також дівчинка 13 років, дівчинка 6 років та жінки 49, 64 та 35 років. Всі хворі, окрім одного чоловіка, якому 56, який з Миколаєва, він знаходиться на лікуванні в закладі охорони здоров'я. Всі інші знаходяться на лікуванні амбулаторно, тобто вдома. На сьогодні нових летальних випадків не зареєстровано, так і залишаються 14 померлих осіб. Одужала одна людина, це жінка 53 років з міста Южноукраїнська. Тобто загалом ми вже маємо 440 одужавших осіб. Обстежень методом ПЛР проведено 120. Сьогодні, 30 липня, близько 13:00 на автодорозі М-05 Київ-Одеса поблизу селища міського типу Криве Озеро 47-річний водій вантажного автомобіля ДАФ врізався в дорожній відбійник, після чого збив 2 чоловіків 26 та 30 років, які перебували на території прилеглої до автодороги заправки. Обидва пішоходи загинули. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди обидва пішоходи загинули на місці події. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Санкція статті передбачає покарання на строк від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Наразі встановлюються всі обставини події та її причини. У Миколаєві невідомі через добу після відкриття меморіальної дошки пошкодили барельєф із зображенням обличчя Миколи Кравченка, відбивши частину носа. Ініціатор встановлення дошки Володимир Фроленко говорить, це зробили навмисне. Чоловік писатиме заяву до поліції. Вважаю, ті люди, які пішли на такий вчинок, що вони не мають ніякого відношення до цінностей та до людини. Так само і до культури. Я вважаю, що це зроблено навмисно. Ці люди переслідували якусь дію і, звичайно, ми будемо писати заяву в поліцію і просити обласну раду, щоб взяти цю справу під особистий контроль. Нагадаємо, 29 липня на будівлі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру встановлено меморіальну дошку актору, театральному режисеру, керівнику Миколаївського драмтеатру з 1997 по 2017 рік Миколі Кравченку. Ніна Булах. Новини на Суспільному. Миколаїв. Речниця Нацполіції Антоніна Лашта телефоном повідомила, подія зареєстрована у журналі єдиного обліку. Після проведення чергових заходів буде надана правова кваліфікація та прийматимуться подальші процесуальні дії. Додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2020 року стартувала 24 липня і триватиме до 10 серпня. Сьогодні, 30 липня, відбулася сесія з французької мови. Директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Кирпенко прокоментував результати основної сесії, яка завершилася 17 липня. За результатами зовнішньо-незалежного оцінювання на сьогоднішній день, на момент завершення основної сесії і початку додаткової сесії, ми маємо лише результати максимальні бали, які отримали наші учасники. і загалом відсоток явки учасників на пункти тестування. За першими результатами зовнішньо незалежного оцінювання ми маємо декілька максимальних результатів в Миколаївській області. Це в нас найвищі бали з математики, з фізики, а також результати з англійської мови і історії України. Через те, що фактично за тиждень до початку основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання Верховна Рада прийняла закон про зміни в порядок проходження, скажімо так, процедури проведення всіх учасників, які були зареєстровані для обов'язкової здачі державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання, фактично їм було надано право за власним бажанням обирати, чи вони складають державну підсумкову атестацію через інструмент зовнішнього незалежного оцінювання, або ж відмовляються від цієї процедури. І фактично це зменшило нам явку учасників десь відсотків до 20-30, в залежності від предмету. Тобто загалом на основні предмети, які в нас великі тестування відбуваються, українська мова, історія України, математика, в нас явка традиційно в минулі роки була в межах 90-95%. В цьому році цей відсоток в межах 78-80%, в залежності від предмета. Є окремі маленькі предмети, де явка взагалі доволі маленька, тобто коли реєструвалося 4-5 учасників, з них 1 або 2 з'являлися на пункт тестування. «30 липня в Миколаєві на Соборній площі відбулося урочисте закриття щорічних навчально-тренувальних зборів з тхеквондо, що тривали 10 днів. Миколаївські тхеквондисти вперше від початку карантинних обмежень провели спарингові тренування із спортсменами з інших міст України». Вперше учасниками щорічних навчально-тренувальних зборів із тхеквондо в Миколаєві стали 2 чемпіони світу серед кадетів – Сімур Мірзоєв та Максим Маненков. Організатор заходу, тренер Григорій Хозяїнов, говорить, що саме завдяки золотим медалям, які завоювали ці спортсмени, чоловіча збірна України посіла 3-тє командне місце серед 53 країн на чемпіонаті світу в Узбекистані в 2019 році. Тхеквондист Сімур Мірзоєв розповідає, що для нього збори в Миколаєві – це необхідний етап підготовки до всеукраїнських тренувальних зборів. Я в збірні України серед юніорів. Якщо, дай Боже, закінчиться пандемія коронавірусу, в жовтні я буду брати участь у чемпіонаті світу серед юніорів. Тобто для мене спарингові тренінги, які провели у Миколаєві, це важливий етап підготовки, бо 29 вересня відбудуться збори збірної України серед юніорів. Спортсмен Максим Маненков розповідає, що особливістю навчально-тренувальних зборів є те, що формат проведення спарингових боїв такий, як під час офіційних змагань. Це сприяє пришвидшенню процесу підготовки до участі в майбутніх турнірах. Це просто безцінний опит, тому що я змагався зі своїми конкурентами, які, можливо, будуть у наступному році. Ми якби з ними дружимо, тому тренируемся в хорошей атмосфере. Спільні тренування зі спортсменами з Одеси, Херсона і Запоріжжя на сьогодні – це єдина можливість підготуватися до чемпіонату України та до міжнародних змагань, які запланували провести восени 2020 року, розповідає тренер Григорій Хозяїнов. З жовтня стартує чемпіонат України, то потрібно спортсменам набрати форму. Приїжджали нам гості з Одеси та Херсона. У нас досить високий рівень підготовки у спортсменів, особисто кадети, молодші керівники. То їм це було потрібно як обмін опитом. А коли приїхали до Запоріжжя, то це більш для нас, бо рівень підготовки в них дуже вищий за нашого. Тренер запорізьких тхеквондистів Андрій Яковлєв говорить, що це перші спільні тренування зі спортсменами з інших міст, які вдалося організувати в зв'язку з послабленням карантину. Також, за його словами, це можливість мотивувати тхеквондистів продовжувати тренуватися в період, коли немає змагань. Дуже хороший клуб у Миколаєві. Є чемпіон світу, чемпіони Європи. Ми вчора робили спільну фотографію, і на цьому фото 7 чемпіонів Європи і 2 чемпіони світу. Тому ми один в одного переймаємо досвід. Це дуже важливо, бо майже півроку спортсмени нікуди не виїжджали. Це перший виїзд, він був дуже ефективним та плідним для команд. Навчально-тренувальні збори з тхеквондо провели з дотриманням протиепідемічних вимог. Тетяна Бакоцька, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин о 19:00. Побачимось.